Пізно вночі цього славутчанина розбудив дивний гуркіт з вулиці. Чоловік визирнув за вікно і побачив там незнайомця. На висоті 6-го поверху молодик, наче кіт, тримався за трубу і благав про допомогу. Ну, я здивувався, я ж побачив, кажу, як ти тут опинився? Та, від коханки чоловік застав, прийшов не вовремя. А потім я вже кажу йому, так, давай, бо ти зараз полетиш. А тим часом мешканці сусідньої квартири, що розташована на 8-му поверсі, зрозуміли, їх обікрали. Злодієм виявився незнайомець, котрий люб'язно привів додому захмелілого господаря, з яким напередодні познайомився за чаркою. Пішли до нього, ну, туди, в під'їзд. А в під'їзді вже бачу, що не воно підкошується, все, він вже пливе. Я забрав в нього ключі від його квартири і так його біля стіночки спустив, і він там лишився дрімати. Сам пішов, піднявся до нього на етаж, позвонив в двері його квартири, де він там живе. Вийшла жінка, питає, що таке. Я кажу, там ваш чоловік біля магазину, такий, щось йому погано, в общем, він, напевно, п'яний. Молодик з вікна показав, де лишив сп'янілого знайомого і пішов, мовляв, поспішає. Поки дружина із старшою донькою забирали свого батька сімейства, незнайомець повернувся, відімкнув двері і став шукати, чим поживитися. На той час у квартирі був неповнолітній син подружжя. Хлопчик не на жарт злякався непроханця. Дитина шок був просто, він злякався. Бо він говорить, я побачив, що це не хто, що це не папа, і не мама, і не Юля. Я побачив, що це хтось чужий. І я так злякався, що між диваном, між кроваткою своєю і стіною він просто тут чуть ли не в дірку заліз туди. Він у нас маленький хлопчик, худенький. Порився по шкафчиках, знайшов 1700 гривень. Вже хотів виходити, але чую, що власники вернулися назад до себе в квартиру. Що було робити? Я на балкон. Без особливих вагань молодик вистрибнув з 8-го поверху. І вже 2 поверхами нижче крадій перетворився на героя-коханця. Каже, слухай, мужик, ти чого тут висиш? Тому що буду казати? Кажу, що та от з цього прийшов до любовниці і чоловік додому вернувся. Зайшов за ножа, схватився і хотів мене зарізати. Я що робити? Я бігом в балкон і тікати. Після чого довірливий рятівник допоміг злодію непомітно зникнути з місця злочину. От тільки такі маневри і акторська майстерність не врятувала крадія вигадника від кримінальної відповідальності. Затримати молодика вдалося по гарячих слідах. Господиня упізнала його за фотографіями осіб, які скоювали подібні злочини. Безстрашним крадієм-акробатом виявився 34-річний житель Славути. На даний момент порушене кримінальне провадження за статтею 185, частина 3 та частина 2. Передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Юлія Сафурова, Славутський район, для інформаційного випуску.